Під час проведення дискотеки було розбризкано невідому речовину. Ну, так як приїжджали слідчі, вони встановили, що це був серцевий балончик. На дискотеці було 250 дітей. Чому 8? Тому що там його було розбризкано, раз чи два бризнули його. Дітей почало перчити в горлі, рвоти, ні тошноти в дітей не було. Зараз діти всі на місці, з дітьми все добре, проводилися аналізи.